26 червня римокатолики Львова вшанували покровителя міста святого Йоанна з Дуклі. Мощі святого урочисто внесли до святині, в якій він служив, до храму святого Андрія, колишнього Бернардинського монастиря. На урочистість прибули монахи-бернардинці з різних куточків України, а також священники Львівського деканату. Святу месу очолив єпископ-помічник Харківсько-Запорізької діецезії Ян Собіло разом із львівським митрополитом М'ячеславом Мокшицьким. Хочу висловити мою вдячність отцям базиліянам, кустошам, теперішнім кустошам цього костела отці Бернардині за можливість цієї Євхаристії в цьому костелі на руки віце-провінціала отця Еммануїла за зорганізування цієї урочистості. В особливий спосіб хочу привітати і подякувати сьогоднішньому целебрансові владиці Йоанну Собіло, єпископу Запоріжжя, який прибув тут до нас, щоб разом з нами розділити радість зі свята, з праздника святого Йоанна з Дуклі. Можу бути сьогодні тут і молитися за нашу Україну разом з святим Йоанном з Дуклі, який є між нами. Ми віримо в присутність святих там, де ми закликаємо їх, їхнього заступництва, там, де вони служили, там, де їхні релігії, а сьогодні релігії є з нами, там реально вони є між нами. Євхаристію своїми співами прикрасив жіночий хор із парафії святого Антонія Падевського у Збаражі. Нагадаю, що святий Йоанн з Дуклі служив у Львові, де й помер 29 вересня 1484 року. Після його смерті віряни помітили, що молитви за заступництвом святого монаха завершуються дивовижними наслідками. Це були переважно зцілення від різноманітних недугів, перед якими медики були безсилі. Життя і служіння монаха зі Львова офіційно визнали гідним до наслідування. Акт канонізації опікуна Львова Йоанна з Дуклі провів у 1997 році папа римський Йоанн Павло ІІ. О, моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Дорогі брати у священстві, двох обрядів, дорогі монахині, брати і сестри, зібрані на особливої літургії в особливому місці, в якому святий Йоанн з Дуклі діє. Маємо дуже важкі часи, а небо тоді має можливість проявити свою міць. І навіть там, в окопах, на фронті, на сході, я бачу, як наші воїни говорять, що в окопах, на фронті немає невіруючих. Всі віримо і всі ми є з'єднані. Можна сказати, що немає навіть обряду. А є одне хрещення, одна віра, тому що є один Бог. І святий Йоанн з Дуклі, який сьогодні нас запросив, а мене запросив у стані митрополіта М'ячеслава, він радіє сьогодні. Бо коли ми є разом, коли ми триваємо в любові, тоді Бог діє. Ми дозволяємо Богові діяти, коли ми є разом, коли є любов, коли є пошана, коли ми живемо в правді, коли є справедливість. Тоді відкриваються
двери неба, і Бог сиває величезну благодать. В першому читанні ми почули з книги Сираха: «Сину, виконуй діла свої скромно, і полюбить тебе людина Богові мила». Покора, скромність подобається Богові і людям. Нам приємно бути з людьми покірними, які мають скромність в своєму серці. Заплонця Пилата, який був похований в третій день згідно з Писанням. І складаючи тобі подяку, розламав всяка честь і слава. Передайте один одному знак миру. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Особливо під час втрати зору, випросив для нас ці